На брифінгу управління Департаменту соціального захисту населення Сумської міської ради заступниця директора Ірина Лагіренко розповіла про зміни та доповнення до нарахування житлових субсидій населенню, отримання допомоги внутрішньо переміщеними особами і компенсацій по догляду за дитиною «муніципальна няня». У вересні 2022 року урядом прийнято рішення щодо передачі функцій з призначення і виплати житлових субсидій і пільг від органів соцзахисту до органів Пенсійного фонду України. Для отримувачів субсидій нічого не зміниться, а список місць, де можна подати пакет документів на отримання субсидії, тепер збільшений. Департамент соціального захисту населення продовжує приймати документи на призначення житлової субсидії. Якщо говорити про кількість, то за весь попередній рік ми прийняли трішки більше, ніж 4,5 тисячі заяв. З початку опалювального періоду 1,5 тисячі заяв. І за січень 51 людина вже до нас звернулася за призначенням житлової субсидії. Можна звернутися як до нас на Харківську 35, наш представник є в Центрі надання адміністративних послуг, ну і, звичайно, розширили перелік, це і органи Пенсійного фонду також здійснюють прийом громадян. До речі, тільки до Пенсійного фонду можна звернутися у випадку повідомлення про суттєві обставини, зміну банківського реквізиту і так далі. До нас можна подати документи саме для призначення житлової субсидії. Я нагадаю основні умови. Зараз субсидію не потрібно переоформляти, якщо вона вже призначена була спочатку неопалювального періоду. Департаментом призначено в травні майже 30 тисяч житлових субсидій. Серед отримувачів були і такі, що в неопалювальний період мали розмір нульовий, але потім спочатку жовтня, а потім і на повний місяць опалення в листопаді ми виконали перерахунок і вже звертатись не потрібно. Але в умовах зараз, в яких ми проживаємо, ми розуміємо, що у більшості населення змінюються доходи в бік зменшення. То я нагадаю, що які періоди зараз враховуються для призначення субсидії і також змінами, які відбулись у вересні, передбачено, що за призначенням житлової субсидії з жовтня можна звернутися протягом всього опалювального періоду. Тобто з жовтня по квітень людина, яка хоче отримати житлову субсидію, звичайно, вона про це повинна сказати, що це з жовтня, може визначити так своє право. Якщо це призначення з жовтня, то період доходів, який ми враховуємо, це перший і другий квартал 2022 року. Якщо призначення з січня, це другий і третій квартал, з квітня по листопад включно. І вже ось починається у нас лютий, тут буде інший період, де ми будемо враховувати доходи всіх працездатних за третій і четвертий квартал 2022 року. Звичайно, що визначити право на призначення житлової субсидії з жовтня можна тим домогосподарствам, у яких не відбулися зміни у складі сім'ї порівняно з 1 жовтня. Не відбулись зміни там у доходах в сторону збільшення і так далі. Але таке право є і ним можна скористатися. Я також хочу нагадати про деякі обмеження, які не дають права на призначення субсидії. Серед таких обмежень є наявна заборгованість понад 680 гривень. Така заборгованість могла утворитися протягом 3 місяців. Проте навіть при наявній заборгованості за умови її оскарження в судовому порядку або реструктуризації можливе оформлення житлової субсидії. Також, якщо є наявний депозит у родини понад 100 тисяч, якщо житлова площа приміщення квартири понад 130, а житлового будинку понад 230, якщо є два і більше житлових приміщення, при цьому, як і раніше, не враховуються частки житла, житло, яке знаходиться на окупованих територіях, житло, яке отримане в спадщину, а також в сільській місцевості. Також не призначаються субсидії, якщо родиною, будь-ким із членів родини або домогосподарства здійснено покупки або витрату на суми понад 50 тисяч гривень і є серед членів сім'ї або домогосподарства люди, які мають заборгованість зі сплати аліментів у виконавчих провадженнях. В принципі, це всі обмеження, вони не змінювались. Єдине, що трішки спростили
призначення житлової субсидії для тих домогосподарств, у яких будь-хто із членів домогосподарства виїхав зараз за межі країни і за умови надання довідки про фактичне перебування за межами країни або в іншому місті нашої країни, можна оформити так житлову субсидію. Ну і якщо говорити про розширення функцій за допомогою сервісів пенсійного фонду, то це є можливість незалежно від місця перебування в межах держави оформити житлову субсидію на квартиру або будинок приватний, який знаходиться десь в іншому місті. То це така функція, діє опція тільки в пенсійному фонді. Я хочу нагадати, і навіть не нагадати, а зауважити, що зараз всі житлові субсидії приймаються в будь-якому органі, який є уповноважений на прийом, приймаються виключно за допомогою електронного сервісу. Це так звана соціальна громада. І тепер при подачі документів необхідно з собою мати персональні дані всіх, чиї дані вписуються в декларацію, починаючи не тільки від серії номера паспорту і ідентифікаційного коду, але і інформацію про дату видачі таких документів, органу, який видає такі документи. Все це вноситься і сканується документи в електронному вигляді, і це потім спрощує і дає можливість швидше пройти так звану верифікацію, що потім унеможливить те, що будуть якісь неточності і доведеться повертати таку житлову субсидію у разі виявлення якихось непорозумінь. З початком повномасштабного вторгнення РФ Департамент соціального захисту населення працює в посиленому режимі. Так, з початку 2023 року до громадської приймальні Департаменту соцзахисту понад 10 тисяч громадян для призначення соцдопомоги. Ми приймаємо як безпосередньо у нас на Харківській 35, у нас є робоче місце в ЦНАПі, і де можна подати документи, і продовжуємо приймати за допомогою електронних засобів і сервісів. Це такі допомоги, як при народженні дитини, муніципальна няня, пакунок малюка, це відшкодування за поселення внутрішньопереміщених осіб прихисток. Також у нас продовжує діяти скринь, дещо в обмеженому режимі. Тепер можна там залишати заяву про зміни особистих даних персональних або банківських реквізитів. Ну і продовжуємо надавати консультації за допомогою телеграм-сторінки в месенджері, а також на відповіді, на запитання, які надходять через пошту. Хочу сказати, що продовжує працювати наш сайт і всі основні моменти, умови роботи, умови призначення будь-яких видів допомог, видачі гуманітарної допомоги можна знайти на сторінці департаменту або за посиланням на Facebook-сторінці. Ну і зупинюсь трошечки про нововведення, які у нас в січні місяці. Урядом 15 листопада була прийнята постанова, відповідно до якої на територіях, де не ведуться бойові дії, де не є окупація, необхідно перездати в січні уже цього року всі допомоги. Це й допомога одиноким матерям, малозабезпеченим, опікунам, особам з інвалідністю, внутрішньопереміщеним особам. Але напередодні Нового року, 27 грудня, до цієї постанови, анонсованої в листопаді, урядом внесені повторні зміни і правки, відповідно до яких скоротили перелік тих категорій, яким необхідно в січні місяці визначити своє право для того, щоб продовжувати отримувати допомоги. Серед таких допомог залишилось три категорії. Це допомога одиноким матерям, допомога малозабезпеченим родинам, а також допомога тимчасова особі, яка набула пенсійного віку, але не має права на пенсію. Загальна кількість цих людей у нас на обліку в департаменті близько 2000 отримувачів, і всіх персонально працівники департаменту повідомили або ж засобами телефонного зв'язку, хто був на зв'язку, або ж листами про необхідність визначення свого права на призначення допомоги. На сьогодні ми вже загалом прийняли із 2000 орієнтовної кількості 1600 таких отримувачів, які визначили своє право і в подальшому будуть продовжувати отримувати зазначені допомоги.
Хочу сказати, що є ще у нас такі категорії, які вже чули і що треба звертатися. Це такий великий пластик внутрішньо переміщені особи. На сьогодні в департаменті обліковується понад 22 тисячі. І, звичайно, урядом відмінене переоформлення такої категорії допомог за призначенням. Всі ці мешканці вже нашої громади тимчасові будуть отримувати такі виплати без звернення. На початок повномасштабного вторгнення в нашій громаді було 4,5 тисячі внутрішньо переміщених осіб. А сьогодні, як я вже сказала, це 22 тисячі 180 осіб. Ми бачимо, що понад 18 тисяч вже прийшло, і тільки за січень ми прийняли вже 600 осіб. Якщо говорити, які це території, то це як і мешканці нашої області, Юнаківська, Миропільська, Білопільська громади переважають, Краснопільська, так і загалом Донецька область, Харківська область, Запорізька область зараз ідуть. Для отримання допомоги внутрішньо переміщена особа має звернутися до департаменту соцзахисту, щоб зареєструватись. В департаменті відразу при зверненні така особа, яка перемістилася, отримує довідку внутрішньо переміщеної особи. Якщо це одна людина приїхала, то на одну. Якщо це неповнолітні дітки, починаючи від народження, кожна особа отримує персональну довідку як внутрішньо переміщена особа. Далі з цією довідкою можна оформити допомогу на проживання внутрішньо переміщеним особам. Це державна допомога. Розмір такої допомоги становить 3 тисячі гривень щомісяця на неповнолітніх дітей, а також на осіб, які мають інвалідність, і 2 тисячі гривень для інших категорій осіб. До речі, цей вид допомоги не враховується при призначенні всіх видів соціальних допомог, житлової субсидії, точно так же, як і не враховуються ті допомоги, які як внутрішньо переміщені особи, так і загалом наші мешканці отримують від міжнародних організацій ООН, ЮНІСЕФ і так далі. Крім того, що людина отримує довідку і оформлює допомогу, ми попереджаємо про необхідність обов'язково повідомити нас про навіть переселення в межах нашої громади з однієї адреси в іншу, оскільки Національна сервісна служба здійснює перевірку фактичного місця проживання. Потім, за наслідками, нам надсилаються акти. Вже на сьогодні перевірено майже 600 внутрішньо переміщених осіб, і за наслідками таких перевірок 136 осіб втратили право на допомогу у зв'язку з тим, що вони були відсутні під час перевірки і не з'явились потім до працівників департаменту для ідентифікації себе за місцем, яке було зазначено в допомозі. Внутрішньо переміщена особа після реєстрації в той же день має змогу отримати гуманітарну допомогу і за відсутності знайомих чи родичів, у яких може проживати, отримати кімнату гуртожитку. В один день після того, як внутрішньо переміщена особа отримала довідку, оформила допомогу, яку, до речі, виплачує Міністерство соціальної політики, департамент не формує ні виплатні відомості, це робиться зараз за допомогою єдиної державної системи на рівні всієї країни. Тут же в департаменті можна отримати гуманітарний набор від міжнародної організації АВСІ, і ми формуємо перелік потреб кожної людини, кожної родини для того, щоб в подальшому, співпрацюючи з організаціями або отримуючи інформацію про видачу як державних продуктових наборів, якими забезпечили ми 2360 внутрішньо переміщених осіб, видача цукерок проводилась для дітей внутрішньо переміщених 3300. Та майже діток отримали цукерки. 66 діточок отримали набори зимового одягу. Зараз поруч з нашими мешканцями громади дітки таки отримують взуття, попередньо заповнивши форму. Тобто все, що ми можемо, крім того, в нас працюють представники міжнародних організацій, які надають безпосередню допомогу. І поруч з тим, ті особи, які потребують помешкання, їм немає де жити, немає родичів, немає знайомих в межах нашої громади, ми можемо запропонувати гуртожиток за адресою проспект Перемоги, це колишній Курський, 139, де на сьогодні розміщено 11 внутрішньо переміщених осіб. Для безкоштовного проживання умовою є ще не отримання допомоги, тобто це тільки поселення. Зараз
зараз ще не отримали допомогу. А потім, коли вже йде отримання допомоги в подальшому на проживання, то там за символічну плату можна продовжувати проживати. Кімнати там 3-4 людини, тобто якщо родина, то це в одній кімнаті. Окрім пільг для внутрішньопереміщених осіб, є й компенсації тим, хто прихистив у себе людей. Державна програма «Прихисток». Для тих осіб, які прихищають внутрішньопереміщених, також існує державна програма, вона має назву так званий «Прихисток», і на сьогодні департамент активно втілює цю державну програму, починаючи від ведення реєстру тих осіб, які хочуть прихистити внутрішньопереміщених осіб, і потім щомісячно ми приймаємо документи від власників житлових приміщень для того, щоб вони в подальшому отримували компенсацію. Так, наприклад, в січні за грудень для отримання компенсації до департаменту звернулося 625 власників житлових приміщень, які прихистили у себе 1300 переселенців і отримали за це відшкодування на 1 200 000 гривень. Є, звичайно, і умови для отримання. По-перше, кожне домогосподарство з внутрішньопереміщеними обстежується напередодні призначення соціальним інспектором для встановлення факту проживання дійсно за цією адресою певної кількості, бо ми знаємо, що приїжджають прямо родинами, і ми повинні перевірити, щоб спрямувати державні кошти по призначенню. Ну і далі це відсутність заборгованості за зазначеною квартирою. Якщо є кілька власників, то обов'язково потрібна згода співвласників на те, що вони дозволяють розміщувати на своїй житловій площі внутрішньопереміщених осіб. Загалом же з початку реалізації програми «Прихисток» департаментом призначено таке відшкодування 2731 власнику житлового приміщення за те, що вони розмістили майже 6 тисяч переселенців, і загальна сума відшкодування – 3,8 мільйона гривень. І, до речі, хочу нагадати, що з 1 по 2, по 5, вибачте, лютого ми запрошуємо власників для того, щоб подати заяви на відшкодування за те, що переселенці проживали у них в січні. Це можна зробити як особисто прийти до департаменту. До речі, на ці числа ми працюємо і в вихідні дні. До вихідні дні роботи організовуємо таким чином, що хто не прийшов протягом робочого часу, визначеного для цієї категорії громадян, ми вже потім зателефонуємо по особовим справам і запрошуємо на певний час, щоб не було скупчення. Так і можна подати документи на електронну адресу департаменту, будь-яку, знову ж таки, на нашому сайті. Ті, хто повторно, ми видаємо їм такі візиточки з електронними адресами, вже є бланки, зразки заповнення. Ну і питань, в принципі, не виникає в тому, щоб подати однаково і одночасно опрацьовуються як заяви, подані особисто, так і заяви, які надаються за допомогою електронних сервісів. Також ВПО мають змогу оформити житлову субсидію за місцем тимчасового проживання. Для того, щоб отримати субсидію, потрібно мати довідку, де зазначена саме ця адреса внутрішньопереміщеної особи. Ну і, звичайно, склад домогосподарства буде визначатися по заповненій декларації на призначену житлову субсидію. Знову ж таки, при отриманні субсидії внутрішньопереміщеним особам не враховується допомога ні на проживання, як я зазначила раніше, ні допомога, отримана від міжнародних організацій в якості гуманітарної допомоги. Ну і так само не потрібно заключати договори оренди. Це тільки довідка ВПО і декларація дають право на призначення житлової субсидії. З 30 грудня 2022 року зазнало значних нововведень призначення компенсації по догляду за дитиною програма «Муніципальна няня». По-перше, виріс розмір допомоги від прожиткового мінімуму в минулому році 2100 гривень на дитину до 6 років –
Якщо дитинка з інвалідністю, то це два прожиткових було, 4200 максимальний розмір. То з 1 січня 2023 року розмір допомоги становить в мінімальній заробітній платі – 6700 гривень. Проте звужена категорія отримувачів зазначеної компенсації. Відтепер право на компенсацію послуги з догляду до 3 років муніципальна няня мають ті родини, в яких дитина потребує додаткового догляду, має інвалідність або інвалідність не встановлена, але є довідка медичної установи, а також якщо один із батьків є особою з інвалідністю першої або другої групи. Розмір компенсації, як я сказала, це мінімальна заробітна плата, але якщо в договорі про надання послуги зазначена сума менша, то відповідно буде сплачуватись менша сума, але максимальний розмір може бути дорівнювати розміру мінімальної зарплати. Щомісяця до 5 числа послугу, щоб отримувати компенсацію, необхідно подати акт виконаних робіт і підтвердити те, що така послуга надавалась за попередній місяць. Якщо говорити про кількісні показники, то ми на грудень місяць мали 53 отримувачі послуги, і в січні вже з урахуванням нововведень до нас прийшло тільки 2 родини на сьогодні, які підпадають під нововведення, де або дитинка хвора, або один з батьків мають інвалідність. Безумовно, коли ми повідомляли про необхідні звернення, то виявилося, що більшість родин, таких на сьогодні, не перебувають в межах держави, тому вони повідомлені про те, що після повернення мають право на призначення такої допомоги. Ще рік тому було анонсовано припинення виплат по категорії «Допомога на догляд за особами з інвалідністю першої, другої та третьої групи». Виплата такої компенсації припинена 31 грудня 2022 року, а вже з січня місяця громадяни, які отримували попередню виплату, мають право перейти на новий вид допомоги – це компенсація по догляду на непрофесійній основі. Якщо говорити про розмір, то він більший. Попередній розмір був від 300 до 400 гривень і залежав від категорії як отримувача допомоги – пенсіонер або працездатна особа, так і від категорії людини, за якою здійснювали догляд. Перша група інвалідності, друга, третя, або є люди, які не мають інвалідність, але потребують догляду. То на сьогодні такий розмір може максимальний бути прожитковому мінімуму для осіб, які втратили працездатність, це трішки більше, ніж 2,5 тисячі. Проте є ряд обмежень. Попередня компенсація призначалась незалежно від доходів, тим більше членів сім'ї, то новий вид допомоги, який необхідно переоформити з січня майже 500 отримувачів допомоги, залежить, по-перше, від розміру доходів тої людини, яка буде здійснювати догляд, а також членів її сім'ї. Чоловік, дружина, неповнолітні діти або діти, які навчаються на денній формі навчання, складають сім'ю в даному випадку. По-перше, це повинні бути ще й родинні зв'язки і спільне проживання, що також буде підтверджуватися актом обстеження. На сьогодні право отримувати таку допомогу мають особи, які здійснюють догляд або за особами з інвалідністю першої групи, або за дітками, які мають інвалідність. Також дітки, яким не встановлена інвалідність, але вони мають медичний документ відповідної установи медичної. Також, якщо це людина похилого віку з когнітивними порушеннями або невиліковна хвора. Все це зазначається в висновку ЛКК, і такий висновок не надається, тільки якщо людина має інвалідність першої групи. Активно у нас ідуть протягом січня отримувачі за таким видом допомоги. Знову ж таки, перевіряється актом обстеження. В складі комісії є і медичний працівник, і після тільки визначення ступеню потреб особи, яка потребує догляд, ми проводимо розрахунок допомоги, і максимальний її розмір, повторюсь, може бути, це прожитковий мінімум 2589 гривень.